Подавань писема что за Раушто юмаза Та что авань тейтер катовкшнось Та что авань стирне лиялись Пелеви не поране Неурочний час под сто Ту сто то манчкань істе Чукша в кучі муськіне Чукша в кучі чувамо Кіднен пішк сільтки скіті Сунен пішчить сух скіті Чукшен тарат кавачкінзе Чукшен цуцьовга путнінзе І кілі фашта світь арась Удало фашта свілі арась І кілі фаштась на гайполк Удало фаштась палачполк І кільцетне кундакшнись Удал цетне сасакшнись Уростей терен сайкшнись